Перший фестиваль пісні «Народжені в АТО» закінчився, а робота досі кипить. Учасники з усієї України знову збираються у Дніпрі. Тепер для професійного запису альбому збірки «Пісні «Народжені в АТО». Сыграло то, що всі ребята підтримали ту ініціативу, сказали, що диск має бути. Да, у нас пришло очень много заявок с разных волонтерских групп, с разных воинских подразделений о том, что все бы хотели получить такой сборник песен. Головною особливістю платівки стане її щирість, бо серед авторів немає професійних музикантів. Народжені на фронті композиції розповідають про найважливіше – віру у краще, кохання та перемогу. Пісня моя називається «Не сумуй». Народилася вона таким образом, коли люди сумують про солдатів, і так больно на душі, просто хотілося трошки повеселіше, якось говорити, щоб не сумували. Всі не сумували, ми скоро повернемося. Пісня була про дівчину, про кохану, про матір, про землю. Не сумуй, ти не сумуй. Поки що платівку планують випустити на фізичних носіях. Тираж досі невідомий. Усі бажаючі зможуть отримати її безкоштовно, звернувшись до обласної держадміністрації. Також організатори планують реалізувати альбом через iTunes. Вилучені з його продажів кошти підуть на допомогу армії. Більше інформації згодом. Марія Козлова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.